Предметом дослідження учнів 11-ї школи став легендарний смілянський завод «Орізон», історія його створення та віхи розвитку. Учні готували доповіді про підприємство, використовуючи власні дослідження та розповіді свідків, їхніх батьків. Більшість мешканців 49-го мікрорайону, де розташована школа номер 11, свій час працювали на заводі «Орізон» і знають про етапи розвитку підприємства на щиток. Ця конференція приурочена 45-й річниці з дня заснування цього колишнього промислового гіганта. У гості до школярів завітав Анатолій Кондратенко, який впродовж 12 років працював начальником будівництва заводу. Та, власне, є тією особою, яка забила перший кілок на місці, де зараз розташовані величезні корпуси колишнього гіганту промисловості України. У 72-му році вийшла постанова ЦК КПСС і Совєта міністрів по будівництві оборонного підприємства на Україні. На основі постановлення міністр Афанасьєв Сергій Олександрович іздав приказ о створенні завода в місті Сміла. Довго їздили, довго вибирали площадку. Много було розговорів, що город маленький, нікому працювати буде. Ну, в конце концов, согласились. В этом, во всем переубедил бывший замминистра Мазур, именем которого названа улица, имени Мазура. И началось строительство этого завода. 8 февраля 1973 года я забил первый колышек на территории строительства радиоприводного завода. Ну, тогда он назывался сначала, это было оборонное предприятие ПЯВ-8030, а потом, как гражданская продукция, радиоприводный завод. Анатолій Олександрович розповів і про будівництво житлових будинків мікрорайону, і про те, як будували магазини та дитячі садочки, і, власне, як 35 років тому розпочалось зведення нової школи під номером 11, учні якої запросили його зараз взяти участь у конференції. Багато цікавих фактів розповів начальник будівництва про завод «Орізон» та показав багато світлин із особистого архіву. Його розповідь була цікава як і учням, так і їхнім викладачам. Максим Дубінський, Євген Третяк, спеціально для агенції «Теленовин».